Його тіло було двічі поховано, але й це урочисте перенесення не останнє. Тут, у Львові, незабаром має постати величний храм, у якому назавжди спочинуть його тлінні останки. Всі, що зустрічали його у своєму житті, наповнювалися новою радістю життя і надією, що навіть на найтрудніших обставинах життя можна залишатись людиною, можна і навіть треба залишатись віруючою людиною. Бог його вибрав, показав його інші, як зір, бо він освятив себе не лише чернецьким життям, а в тюрмах в першу чергу. Трудовість священного мученика. Моральне плетіння одинадцять, майже одинадцять літ. Гуляв, знаєте, чурим. Шістсот годин до п'яти вже занотовано. І тридцять лагерів з вами, де його етапували з місця на місце. І тому дуже мученичі життя. Усі люди згідно себе захистали. І то він все приймав любові до Бога, і знав, за що терпить, до чого терпить, вони вийде живуть себе Бога. Кажу, цілий час він був на другій світі, вирішив тут. Не був цілий час заняти духовно. Усі його вважали за такого святого серця життя. Люди шукають якогось чуда. Найбільше чудом, що він сам. Село Симаківці Городенківського району Івано-Франківської області. Коломийсько-Чернівецька єпархія УГКЦ. Тут, у 1884 році, 14 грудня, хлоп'ятко нам народилося. Мати його була циганкою. Хто був таємничний, то міг розпізнати рису обличчя. Обличчя його було таке, це така бронзова. І чорний колір було ось все. Так що колір мені впізнати. Це Тереси Цигана. Парохом села на той час був греко-католицький священник отець Йосиф Каратницький. Отець Каратницький їде під водою чи речкою сусіднього села з богослуження і в рові бачить дитину. Цигани боглися і покинули, чи навмисно її викинули, чи забули, чи загубили ту дитину і вже не вертали по неї. Каратницька підняла, завезла додому, обмила, охаяла і виховала гарну дівчину. Просила циганку, яку посватав Олексій Чернецький, батько Миколая. У цьому будинку жила родина Каратницьких. Там, де колись стояла хатина Чернецьких, тепер споруджено каплицю. Церква, в якій було хрещений Миколай Чернецький. Тут на подвір'ї зберігся хрест, особисто освячений владикою Чернецьким, під час відвідин ним рідного села у 1930-ті роки. Так, очевидно, Каратницькі опікувалися цілою сім'єю Чернецьких. Ну і його дали до гімназії, до тлумача, а потім на студії до Франківська, так що отець Каратницький був першим вихователем владики Чернецького. Потім, після закінчення початкового навчання, вже у Станиславівській гімназії з Миколаєм стався прикрий випадок.
За якийсь необдуманий вчинок його мали вигнати з гімназії. І тоді він вирішує докорінно змінити своє життя. Як сталося, що він залишився навчатися у гімназії, невідомо. Але відомо, що він здійснив загальну сповідь у отця Григорія Хомишина, майбутнього єпископа, і поклався на його вмілий душпастирський провід. Після свого навернення душа Миколая дивним чином увійшла в тісний зв'язок з багатостраждальною матір'ю. Це таїнство глибоко записалося в душі юного Миколая, і за словами самого владики, воно врятувало його від погибелі. У 1904 році Чернецький закінчив гімназію і, йдучи за покликом серця, зголосився кандидатом до духовного стану. Того ж року отець Григорій Хомишин став єпископом. Оскільки у Станіславові тоді семінарії ще не було, новопоставлений владика скерував молодого Миколая на навчання до Риму. В часі студії у Римі він мав велику боротьбу зі змисловістю. Як нащадок циганський, дуже можливо, що в тіні предків успадкував він цитця. Окрім звичайного богословського курсу, Миколай захистив два докторати – філософії та богослів'я. І у 1909 році повернувся із Риму, та того ж року з рук просвященного Григорія Хомишина прийняв священичі свячення, а також призначення на професора богослів'я у новоствореній Станіславівській семінарії. У 1914 році вибухнула війна. Царські війська увійшли в Станіславів, закрили семінарію, ректора арештували, вивезли вглиб Росії, де він і помер. Отця Миколая Чернецького гоніння обійшли тоді стороною. В той час він був ще непоказною особою. Коли ж закрили семінарію, його слухачами замість духовної еліти стали широкі маси вірних. У катедральному храмі він проповідує і сповідає. За свідченнями сучасників, отець Миколай не був красномовцем, говорив просто, без усякої пишноти, мав вигляд східного святця. Кожне слово було глибоко продумане, пережите серцем. Голос з відтінком меланхолії, яка будила у слухачів якусь тугу за Богом. Люди бачили, що святець знайшов Бога, тужить за ним і з любов'ю доброго пастиря хоче вказати дорогу до нього. А потім він вступив до редемптористів вже як професор після семиліцекладання. Що могло привабити отця Миколая у житті редемптористів? З латині «редемптор» – «спаситель» і «збавитель». І чому він вибрав саме це чернече згромадження? Сьогодні не маємо відповіді на ці запитання. Проте відомо, що редемптористи, повна назва чин найсвятішого Ізбавителя, засновані у 18 столітті святим Альфонсом Лігуорі. Їхнім девізом є цитата зі 130-го псалма «Многоє у него ізбавлення». До Галичини редемптористи прибули у 1913 році на запрошення митрополита Андрея Шептицького. Митрополит познайомився з ними у Канаді, де редемптористи-бельгійці провадили місійну працю серед українських емігрантів, спеціально для цього вивчивши українську мову та східний обряд. Про вступ до редемптористів отця Чернецького залишилися спогади одного з його співбратів по чину – отця Романа Бахталовського. Хто не знав Миколая, а побачив би вперше, припустив би, що він чернець. А він віддавна дотримувався чернечих звичаїв. Єпископові жаль було відпускати такого високодуховного священника.
«Отак найкраще мене покидають», – говорив він. У той час, а це був 1918 рік, під час епідемій, які лютували довкола, отець Миколай захворів тифом. Недуга мала важкий перебіг і загрожувала смертю. Одного дня при ньому сиділа його рідна сестра Анна, тоді вже черниця сестер служебної. Отець Миколай попросив помолитися за нього. Вона встала навколішки біля його постелі і відмовила тричі Богородиці Діво. Криза несподівано минула, і невдовзі отець Миколай одужав. Редемптористи знаходилися тоді в Уневі, і у серпні 1919 року сюди приїжджає отець Миколай та вступає до новіціяту. Преподобний брат Чернецький, так звуть його тепер новіціяті, достоменно відповідає вимозі чину – поєднання високого христового ідеалу із буденною простотою, тобто применшення себе та єдність із спільнотою. Якось настоятель запитав його, чи він дійсно має два докторати. Зобов'язаний відповісти настоятелеві, він зробив це так тихо, щоб із присутніх якнайменше це почули. В день Преображення Господнього у монастирі на Збоїцьках біля Львова отець Миколай складає перші обіти. У цей день фронт наблизиться до Львова. З монастиря можна не тільки чути, але й бачити вибухи гарматних пострілів. Незважаючи на це, у каплиці триває урочистість. І настоятель радить отцеві Миколаєві скласти сьогодні в жертву своє життя для порятунку всього народу. І той день став для фронту зворотньою точкою. Протягом наступних 19 років наш край жив у відносному спокої. Чи вислухав Бог саме цю молитву праведника? Хто може про це знати у нашому світі? Станиславів. Чернецький знову повертається до міста, у якому провів половину свого життя. Тепер йому 36 років. Він приходить як новий чоловік, редемпторист, з глибоким корінням молитви, що дає надзвичайну духовну силу. На прохання владики Григорія Хомишина настоятелі дозволяють отцеві Миколаєві обійняти місце викладача богослів'я у семінарії. 1922 рік. Редемптористи відкривають на Збоїцьках біля Львова гімназію, яка називалася Ювенат. Там навчалися діти 10-12 років, майже всі без винятку селянські діти. Отець Миколай, доктор богослів'я і філософії, навчає дітлахів, викладає релігію, польську мову, географію, поетику, стилістику. Але серце його прагнуло місійної праці. Він мав такий апостольський дух святого Єсафата. Багато поселенців Галичини поїхали, власне, на Олимпа, могли купити собі землю. Власне, не мали душпастерської праці. Великим осідком галичан стала Волинь, але вона була відділена так званим Сокальським кордоном, штучно утвореним всередині польської держави для того, щоб не допустити впливу українства на територію, яка протягом багатьох років перебувала у складі Росії і тепер мала стати суто польською. Це був кордон, де не можна було переносити ні літератури, ні щось українське на Волинь, на Підляше, на Холмщину. Ну і студенти, які не раз проходили з екскурсію, з туристичний той похід, часто приносили в своїх рубчиках ті книжки на Волинь. Якщо зловили польські ті граничари,
то досить добре за те. До митрополита Шептицького звернулися волиняни, ті українці наші гавицькі, щоб дали духовну обслугу. І митрополит вислав цю людям туристів. Перша місія прибула у Костопіль. Костопіль був трошки менша чинсь. Він побільше приміцьовий, то поїхав до Ковля, коли ті був санкцій, і сьогодні були прям краще. Найбільше там нашого населення, то наші колоністи там купували землю поляками, давали і наші колись трошки пхали. Зараз починали з нашими, а потім вже, як пізнали, то вже мали православних. Ну і там проповідали, приїжджав звітам, то я до нас домовичу конференцію дав, сказав, як там, що там, то їжджу по колоніях, як священник. Часто були не пригоди, такі там з поляками, мусили мати діло, ось то все було, вони відволені ці. Вони свобідні, і зараз у польського ординарія там. У той час Рим прагнув створити греко-католицьке єпископство на Волині. В угоді між Римом та Польщею, зокрема, зазначалося, що коли б виникла потреба в новому єпископстві, це буде здійснено при спільній згоді обох сторін. Проте в даному випадку польський уряд був проти. Тоді апостольська столиця вирішила вислати свого посланця для проведення візитації греко-католицької церкви на території, які колись належали Росії. Увагу римської курії привернула особа отця Миколая. Його терпеливість, глибока і ґрунтовна наука, віддалення від політичних пристрастей, життя повне молитви і велика любов до істинного східного обряду. Дев'ятнадцятого січня 1931 року отець Миколай Чернецький став іменований єпископом у Лебедосі, місто на березі Лідії, та посланцем східного обряду у межах Польщі. Архірейську хіротонію довершив єпископ Григорій Комишин. Перший духовний провідник отця Миколая ще з дитинства. Свячення відбувалися у церкві святого Альфонса перед іконою Матері Божої неустанної помочі. Відзначимо один факт цього великого дня. Коли новий владика сидів на троні, з його голови злетіла єпископська мітра і покотилася сходинками трону. Чи це був Божий знак про майбутнє мучеництво? Чи просто нервовий порух людини, на яку поклали несподіваний тягар великої відповідальності? Кожен пояснював цей випадок по-своєму. Один раз він мені розказував також, коли приїхав з Риму і мав бути єпископом Волиня і Підляша, і Холмщини, але приїхав спочатку до Варшави, щоб в культі там міністерства, щоб залагодити ту справу. Ну і вдався до нунція. Нунцій витягнув мантію, витягнув пояс єпископський, хрест, розумієте, п'юску, наложив на нього, одів його, каже, пішли, бо поляки люблять шик. Міністр польський кав'я, каже, не скоро ще не знаю, але біскупа
Нема такого, каже. Він чернив, десь там суку пливає, щоб його позволили йому там працювати. Каже, ми там не дуже радо їх прийняли, але радо, раді того, що Мунцій був, то дозволили йому працювати епископом. За що б не узявся владика, він скрізь наштовхується на перепони з боку уряду. Довкола нього шепочуть, він не має жодної влади. Це стає загальновідомим і буде відтепер щоденним хрестом праведного владики. У Ковелі знаходилася одна православна церква, збудована ще за царя, церква Святого Юрія. Вона колись служила гарнізонною, а під час польського правління десятки років стояла зачиненою. У ті часи нам було добре відомо, що не можна й думати про отримання дозволу на побудову церкви, бо відмова буде юридично обґрунтованою. Тому ми шукали церкву, яка могла б перейти до наших рук. Військове командування з радістю віддало храм отцям-редемптористам. Владика Миколай отримав катедру, а отці-редемптористи – осередок праці. Владика Чернецький був дуже приступний. Ходив дуже просто вбраний, таким навіть не таким ясним чорним, таким сірим плащі. Чоботи не були боксові, а юхтові. Як їхав поїзді, не їхав тим люксусовими вагонами, тільки звичайним, так би по-російськи був общий вагон. Його питали, чому ти їдеш таким вагоном, а він казав, не штука бути епископом їхати тим дорогим, а бути їхати звичайним вагоном. Миколай Чернецький, як найпіст, любив ходити на віку, на відлюддя. Там сідав собі на берег, немає ні людей, може загорав, а купався, він міг добре плавати. І коли він сидів над берегом, надходить якийсь тип, кидається на нього і його тручає у воду. Вода була досить глибока. А Чернецький так само був з фізичною силою, ухопився за його, накидав одежу і впав у в річку. І виявилося, що Чернецький вміє добре плавати. Той напасник вискочив, і замість своїх черевиків він хопив черевики Чернецького і втік до міста. І він ти зараз вернувся Чернецький до хати і приходив з міліції якийсь урядовець і каже, знаєте, тут такий людина, якийсь ненормальний був, вчився ненормальний якийсь тип. Ви нічого не кажіть нікому, не розголошуйте про цей випадок. Що це був? Ми самі себе згадали, що був атентат урядовий, хотів його позбутися просто. Власне, тому вже починалося, що поляки починали ламати наші церкви. Вони шукали Рим, що є церкви, які валяться по православних. Неужитки, старі їх треба, то вони валяться, треба їх або спалити, або розібрати, і що. І розбирали нові церкви, а ні. То був страшний бій для цього. І проти унії, так би сказати, католики церкви ламають. А то вони 100 церков або щось так, 130. Я пам'ятаю, що я вже попився, вже я вже був по обіцях собі. Так і ми ще прийшли собі. Ми до Риму жалуватися, мусить здавати. І він оповідав часом папу, що тільки, як він каже, то що тяжко йде. У вересні 1939 року на територію Західної України увійшли радянські війська. Усі довкола дуже раділи, що закінчилося польське панування.
Більшовики застали владику Миколая у Львові. У Ковель він більше так і не зміг повернутися. Алілуя, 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 алілуя. Справді, та праця, яку ці були розвинули, вона гарно розвивалася, і там були непогані успіхи і багато добра для народу тамтешнього зробили. Алілуя, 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 алілуя. І звітом вигнали, і тому він, власне, знайшов, що у Львові. Дивлячись сьогодні з перспективи часу, це мусило бути для нього досить прикро. Весь свій вільний час він тепер проводив у сповідальності. Це сповідальність. Раненько став, почав службу Божу, сидів в сповідальності, бо він нас трошки перебував. Тож він сповідальність постійно. Вторгнення фашистської Німеччини у червні 1941 року і відступ радянських військ відкрили страхітливі злочини НКВД по усіх тюрмах Західної України. Серед багатьох тисяч замордованих жертв – молодий редемптурист, отець Зиновій Ковалик, якого владика Миколай особисто добре знав. У нас була покута, на дні покути монастирські. То він там, що кричав, їв клячучи при столі, або лежав перед дверми, як ті монахи входили до їдальні. То він сам лягав перед дверми, і всі це знав, переступали. Такий історичний факт. Так виразно пригадую його, він читав на Великдень. Я думаю, що це мусив бути 43-й рік, я думаю, 44-й, може навіть. На Великдень читав Євангеліє, а поза тим ми його так зустрічали в церкві. Він дуже часто сповідав. Але і ми, такі малі хлопці, члени Марійської дружини, ми також сповідалися часто, там приходили, сповідалися. Але мушу щиро сказати, що ми трохи боялися до нього йти сповідатися. Він чомусь робив на нас таке трошки грізне враження. Дуже достойний отець, якщо нам сказали малим хлопцям, що то єпископ, і чомусь ми боялися, хоча він так гарно, лагідно усміхався до нас, але так може бути по-дитячому ми це собі приймали. Він дуже багато часу сповідав. Це всі знали, і він, так би сказати, своє служіння, то, що він в тих часах міг зробити, він, власне, сповнював в той спосіб. Але в кожному разі це була така постать, з одної сторони, як я згадав, трошки на нас, для нас така страшна, а з другої сторони якась така, можна сказати, притягаюча. До святі бракувало ще майже півтора року. І щоб висвятити, треба було чекати на Спаса, бо нас все святили на Спаса. А він пішов до нашого тодішнього протигумена, де Вовка Бридіця, каже, знаєте що, що нема чого чекати, то нічого не дасть, бо може нас арештувати. І він то живо проти йому згодився. І я був святий на трьох святих.
Це дійсно за два місяці арештували всіх єпископів одного дня. Преосвященного владику Миколая забрали о 23 годині 11 квітня. Спочатку була в'язниця на вулиці Лонського у Львові, потім київські тюрми. І скрізь те саме. Будили посеред ночі, допитували, били, кидали в камеру. Потім знову будили і знову били. У владики Миколая Чернецького таких допитів зареєстровано 600 годин. Згодом прийшов вирок 5 років каторжних робіт. Проте, як агентові Ватикану, йому невдовзі змінили термін на 10 літ ув'язнення в таборах примусової праці. Сестра Віра Слободян, ігуменя Василянак на Крошевського, коли приїхала в лагер, через півгодини її визвав оперуповномочений. Сказав їй, ви були монахинею у Львові? Так, були ігуменею, так. Ви знаєте єпископа Чернецького? Та ні, не знаю. Ну, каже, не говоріть, що не можете знати, бо, будучи ігуменею, то ви мусили знати. Я вам розкажу, що зі мною сталося. Розказав, як він, як уповномочений, обходив майстерські. Пресвященний Чернецький працював у кузні молотобійцем. В той момент, коли він зайшов, всі скомандували смірно, всі стали, а пресвященний Чернецький пічці підбував вогонь. Не міг в той момент встати. Він його копнув і він впав. Коли він вставав, каже, таким зором до нього подивився, що він не міг знести того зору, того погляду, і вийшов моментально з тої майстерської. Каже, цілий день ходив не свій, його гризла совість. Коли робочі арештанти прийшли вже в зону, він тоді визвав до себе пресвященного Чернецького, пав на коліна і став просити в кабінеті прощення за те, що він так зробив. Каже, ми говорили цілу ніч, він мене зробив християнином, охрестив мене, хрестив жінку, хрестив дітей, дав нам шлюб, і я християнин. А йому давали там новому вніші різати, коли він нічого йому ще. До кінчанки казали, що там, де він різав, ті посвітилося. Бо там була ясність, що він на помилку ще не робив того. Такий був. Я з 50-го року по 54-й рік сидів в тім лагері, де Чернецький був. Він був такий інвалідний бараку. Вони ходили уборку робити по подвір'ю, городчини займалися, цвіти всякі понасаджували. А я ходив так і дивився на ті цвіти, то, і мені пригадувався цвинтар стрийський. А ті, що ходять, то живі трупи. І раз одного разу ми так все не раз зустрічаємося, вже підсмішкуємося до мене і каже, то не закурити хочеш? Та я кажу, хочу. Так я коробку з тютюном, хоч він сам не курив. Але він угощав, папірки, бо там дуже курити, бо там дефіцит було курити. Тільки то не раз, а раз його зустрічає такий надзиратель, стрик. Ти зачем ту бороду носиш? А він каже, то я був старий, я їй, а хто це такий? Він каже, я її епископ. Пойдем, у парикмахерську кустрижем, а ти работаєш де? Він каже, не знаю, я поки що лише на території там. Нічого, поработаєш. Пошли.
і забрали його і в цього парикмахерську, постригли бороду і так далі. Але хлопці там такі ж молоді, бойові хлопці з того, з молодітки, що приходили, взяли і написали до того, до управління, до генерала. Написали жалобу, що так-так, такого епископа ми постригли і так далі. І тут через якийсь час приходить комісія вчора. І його визивають то, Чернецько визивають і запрашують. І показують всіх надзирателів, які брали. Каже, покажіть, котрий вас постриг. І котрий вас той сказав на роботу виганав. Він каже, а я не знаю, їх багато, каже, я їх не помню. Я він знав добре, того козакова то знає, нічого не його накажуть, каже. Ну, то це я мав адрес до нього, то я до нього відвідався, писав до нього. І я шамаю ці листи від нього, що він заховав, що він сьогодні в тому. Вже пише, каже, я вже активований. Я не міг їхати, каже, до війни, ніхто не їхав. Треба, щоб хтось вирвав, прислав. Я йому написав лист, що я маю квартиру, приїжджати до мене, взяти маю обслугу і там далі. Покажіть, що це вирвав. Він приїхав до Львова, вже помістився проти. Ти на вечірні працюють всі лікарні. Був це дуже гарний день. І нам сказали, що зараз приведуть владику Чернецького, який вертає із Сибіру. І ми стояли всі на замку, але коли ми в фірці побачили, що владику вже ведуть старенького, такого похилого, дуже худенького, і на палищі упирався, і священник його так вели. І коли вже владика прийшов до нас усередину, ми всі розплакалися, владика нам дав благословення. Аби так, ми пішли до середини і до каплиці. В каплиці була хвилева мовчанка, не знаю, там 2-3 хвилинки, а тоді заспівали тихенько цесли, тебе Бога хвалить.